Договір про співпрацю нещодавно підписали представники НПП «Синевир» та Інститут бджільництва імені Прокоповича. Наприкінці 2022 року Національний природній парк «Синевир» заключив договір по співпраці з Інститутом бджільництва імені Прокоповича. В співпраці з науковцями, які працюють в інституті, ми маємо можливість на відокремлених територіях національного парку, тобто відокремлених від населених пунктів, створювати так звані високогірні пункти контрольованого парування бджіл. Метою співробітництва є збереження популяції кріпацьких бджіл, вивчення їх типів, а також забезпечення їх масової репродукції. Унікальність цієї локації полягає в тому, що фізико-географічні розташування парку забезпечують утримання тут чистопородної аборигенної карпатської бджоли. Висоти гір, які оточують національний парк, унеможливлюють потрапляння на нашу територію трутнів інших порід бджіл. І ми маємо змогу тут в перспективі створити такий чистопородний масив карпатської бджоли. Співпраця триватиме впродовж декількох років. В договорі по співпраці в нас є певний план, який розтягнутий у нас на 5 років. Тобто за 5 років в нас є певна стратегія, як ми будемо виконувати ті чи інші поставлені перед нами задачі. Договір включає в себе і співпрацю з місцевими пасічниками. Перший крок по співпраці з місцевими пасічниками було, перш за все, інвентаризація місцевих пасік. Тобто ми робили певні експедиції. Були такі критерії, по яких ми орієнтувалися, це яка система вуликів пасічників, скільки, який стаж пасічникування, який рівень обізнаності того чи іншого пасічника. Займаюся небагато, десь років 7, вже 7 зима у мене. Робота не така ж важка, уваги багато. Да. Пішла така комаха, що вона чистоту любить. Така партнерська співпраця допоможе у збереженні та відтворенні біологічних різноманіть в природі в цілому та подарує можливість насолоджуватися смачним та корисним медом не тільки жителям Закарпаття, а й всім українцям.